Для українців Друга світова війна розпочалася за півроку до її офіційного початку. Яскравим свідченням цього стали події 1938-1939 років на Закарпатті, коли була створена та існувала Карпатська Україна як одна з історичних форм національної державності. Тобто ще 82 роки тому наші предки впевнено і рішуче заявили про незалежність Закарпатського краю. То історія, яка довжила до цього, то не одного дня було. І фактично Карпатська Україна була проголошена 15 березня 39 року на першому соймі. Хоча про проголошення було ще оголошено 14 березня, днем раніше. Ну, чого таке велика увага до Карпатської України? По-перше, це був єдиний такий випадок в історії нашої країни, що невеличке Закарпаття, невеличке містечко Хуст проголосило про свою незалежність, про створення Карпатської України. 15 березня 1939 року в умовах остаточного розпаду Чехословаччини, до складу якої після Першої світової війни входила територія Закарпаття, та збройної агресії з боку Угорщини, першим і останнім соймом Карпатської України проголошено незалежність краю. Августина Волошина обрано президентом. Августин Волошин дуже багато зробив, і його уряд дуже багато зробив для того, щоб створити цю державу. Ну, першим ділом, не дивлячись на те, що Карпатська Україна прослала недовго, що було зроблено? Вона мала всі ознаки держави. По-перше, був прапор, державний прапор, далі гімн, далі мовою була українська мова. На цьому стенді ми бачимо державний прапор, це прапор України. Чим цікавий цей прапор? Тому що він був пошитий в 39-му році. Його досить цікава історія, тому що ви знаєте, які то були часи, і матерію не так легко було дістати, синьо-жовту, і її привезли із, будемо так казати, за кордону, окремо везли синю барву, окремо жовту. І цей прапор є цінний тим, що він є учасником тих подій далекого 39-го року. Також затверджено державний герб – тризуб Володимира Великого у сполученні з гербом Закарпаття. Гімн «Ще не вмерла Україна». Також для захисту краю в Хусті була створена Організація народної оборони «Карпатська Січ», яка теж мала свою символіку. Ну і тоді було створено ОНОКС – Організація національної оборони Карпатської Січі, яка перевісла Збройні сили Карпатської Січі. От, бачите, на цьому сцені ми бачимо прапор Збройних сил Карпатської Січі. От зверніть увагу на тризуб, бачите, меч і ручка. Це прапор Збройних сил Карпатської Січі. Це однострій чоловіка, бачите, але ну трошки така неточність, тому що це яка от, будемо такати, унтер-офіцерський чин. Ну, бачите, портупея носили тільки офіцери. І шапка. От, можете уявити, приблизно такі однострої носили січовики в 39-му році. 12 березня 1939 року Гітлер дав дозвіл на окупацію краю Угорщиною. В ніч на 14 березня почалися перші бої. Один з них відбувся на правому березі річки Тиса поблизу міста Хуст. Угорщина зосередила 40-тисячну армію, і з них фактично 22 тисячі були задіяні в боях проти Карпатської України. Саме тут, на Красному полі, на славнозвісній рівнині, відбувся бій, в якому наші предки-захисники боронили Карпатську Україну від угорських загарбників. В цій нелегкій боротьбі загинуло близько 230 січовиків, українських офіцерів чеської армії й добровольців, переважно семінаристів та пластунів. В полоні опинилися 450 українців. Фактично, січовики були не озброєні, були мало озброєні. Це були молоді хлопці, яких основною зброєю було бажання боротися за свою державу, за свою незалежну державу. Попри те, що 18 березня 1939-го вся Карпатська Україна була окупована угорськими військами, повстанська боротьба окремих партизанських загонів січовиків тривала в горах аж до травня. Незважаючи на короткий термін існування, Карпатська Україна залишила свій слід в історії боротьби українського народу. Таке локальне явище 1939 року мало потужне національне значення. Українське питання вийшло на широку міжнародну арену. Раніше тема створення незалежної держави закарпатськими українцями замовчувалася. Сьогодні ж її піднімають на світовому рівні, вивчають багато дослідників. І найголовніше – цікавиться патріотична молодь, пізнає свій край і його вольову історію. А поринути у історичний екскурс становлення держави Карпатська Україна ви завжди можете у Хуському краєзнавчому музеї, де можна побачити унікальні фотографії тих подій часів та цінні експонати.